Загальноосвітня школа в селі Дубове Ковельського району долучилася до всеукраїнської програми «Демократична школа». Про те, які зміни запровадять в опорному навчальному закладі місцевої ОТГ та що означає шкільна демократія на практиці, йшлося під час першої зустрічі тренерів програми з учнями, вчителями та батьками. Восьмикласниця Софія Литвин – одна із зацікавлених учасників тренінгу з демократичного розвитку школи. Дівчина розповідає, демократизація навчального закладу відкриває перед нею нові можливості. Покращити взагалі активність учнів, щоб вони більше залучалися до різних там заходів, конкурсів, які ми проводимо в школі. Мені, напевне, дасть більший досвід в майбутньому, щоб побудувати взаємні зв'язки між людьми. Дубівська загальноосвітня школа є опорним навчальним закладом місцевої ОТГ і уже має певні елементи демократичності, каже тренер програми Захар Ткачук. І додає, його завдання – посилювати ці тенденції. Ми би дуже хотіли, щоб школа стала центром громади, коли школа по-справжньому є таким середовищем, де сходиться багато людей. І не тільки по питаннях освітніх, а можливо, питаннях розвитку громади. Процес навчання в демократичній школі покликаний дати дітям не лише знання з підручників, а й відповідальних громадян, каже директорка закладу. Адміністрація цього прагне. Бачимо, що хочуть цього діти, хочуть, думаємо, що і батьки. Хочеться, щоб їхня участь була більш такою дієвою. І тому будемо вчити в цій програмі саме, як нам знаходити шляхи у цій співпраці. Демократична школа – це школа, в якій рішення приймаються колегіально, де сідають за круглий стіл дирекція школи, вчителі, батьки, учні. І в результаті виноситься одне якесь єдине, виважене, зважене рішення. І потім всі, той, хто навіть був не згідний, повинні з цим згодитися. Окрім змісту освіти, в Дубовому оновлюють і зовнішній вигляд навчального закладу. Торік тут облаштували територію, перекрили дах та термомодернізували будівлю школи.